Це коли не проливається кров, це коли радість, це коли немає великих втрат для людей. Це коли щастя на землі, це коли немає сварок між країнами, як між братом і сестрою. Таким уявляє собі мир Валерія. Дівчинці 10 років, участь у заході бере вже не вперше. Розповідає, що кожного разу, пишучи вірш, мріє про мир на нашій землі. Зараз я хочу, щоб все було добре, все налагодилось, щоб всі втрати повернулись назад і всі були живі. Також мрію мир на нашій землі мають інші учасники. Кожен із них, не дивлячись на зовсім юний вік, стурбований тим, що відбувається у нас в державі. Мені дуже важко говорити про те, що зараз коїться в країні, і дуже хочеться підтримати наших солдатів. Тому я писала цей вірш для того, щоб їх підтримати. Буквально за декілька хвилин я зміг створити цей вірш. Я писав його з душою і прагненням того, щоб скрізь був мир. Доки на сході країни війна, миру в Україні неці нема. Йде війна кровопролитна, проклята. Скільки буде, що вона тривати? Участь в учнівських читаннях беруть діти з 1 по 11 клас. Цього року, за словами організаторів, до них надійшло близько 400 творів від школярів з усієї України і навіть із-за кордону. У стінах вишу за мир юне покоління голосує вже у 20-те. Започаткував цю традицію засновник університету Степан Дем'янчук ще в 1997 році. Саме він створив наукову школу з проблем педагогіки миру. Степан Якимович, він досить велику увагу приділяв проблемі виховання підростаючого покоління на ідеях миру. І саме Степан Якимович був ініціатором нового напрямку у педагогіці, педагогіка миру. І ось до сьогоднішнього дня щорічно кафедрою педагогіки проводяться такі читання. Потрібно сказати, що та проблема, яка піднімається на цих читаннях, вона хвилює не лише доросле покоління, але і дітей. Ми бачимо із учнівських творів, що діти не байдужі до даної проблеми. З кожним роком учасників міжнародних учнівських читань стає більше, адже діти щиро вірять у світле і мирне майбутнє. Знаєш, солдат, я довго думала, що написати. Про розбиті мрії, війну і автомати? Для чого? Адже про це ти добре знаєш сам. Ну що тут казати, якщо це відомо і нам, а ми живемо за сотні, тисячі кілометрів звідти. Горе матері, в народі кажуть, час лікує рани, що біль і горе з часом проминуть. Але повірте, не у тої мами, що сина провела в останню путь. Любов Данчо, Роман Шикунець, випуск новин.